45 годин триває рятувально-пошукова операція у Дніпрі. За ніч надзвичайники дістали з-під завалів зруйнованої багатоповерхівки ще кількох загиблих. На цю хвилину ворожа атака забрала життя 40 людей. Серед них троє дітей, врятували 39 людей, 75 поранені. Доля 30 мешканців будинку невідома. Нагадаємо, у суботу, 14 січня, рашисти поцілили ракетою у житловий будинок. Ворог знищив 72 квартири мирних мешканців. 230 квартир пошкоджено. Пошук людей під завалами триває. У Дніпрі оголошена жалоба.